Дані про чоловіків призовного віку, які можуть бути мобілізовані, вже оцифровані. Заступник міністра оборони Гаврилюк. Причому вони говорять про те, що за місяць людей, які отримали відстрочку від мобілізації через медкомісію, їх будуть викликати. Тобто, ще раз, дані про чоловіків призовного віку, звертаю увагу, призовного, не тих, хто може бути мобілізований, хто підлягає мобілізації, а призовного віку. Тобто це 18-60+. Ну, 18+, до 60 включно. Це призовники і ті, хто можуть бути мобілізовані. Дані оцифровані. А тепер сядьте і подумайте. Ми з вами всі раділи тому, що в нас все цифровізовано, що в нас все так круто. А от тут тільки хлоп-хлоп і реєстр військовозобов'язаних. Правда зручно? Правда? Зручно? Зручно. А тепер сядьте і подумайте. А чому в Європі немає дії, немає отакої цифровізації між людьми? Цифровізація є. Вона на заводах, вона на фабриках, вона на підприємствах. І там, якщо є цифровізація, от я сьогодні інтерв'ю читав одного з директорів Амазона, і він каже, що насправді штучний інтелект не відбирає роботу. А далі він пише, він відбирає тяжку роботу і дає дуже багато можливостей людям, які себе покращують, які вдосконалюються, переходити на інші професії, тому що штучний інтелект розширює кількість професій. А тепер сядьте і подумайте, а хтось займається взагалі тим, щоб у вас не забрали роботу і не розширили, і розширили вашу професіоналізацію? От хтось взагалі на рівні держави цим займається? Але у нас передова цифровізація. І ось коли ви читаєте такі новини, ви повинні бути задоволеними, що в умовах небезпеки держава може акумулювати всі свої цифрові ресурси і швидко реагувати на всі ті виклики, які є. Ви задоволені? Ну окей. Я б хотів, щоб все це завершилось рано чи пізно і від українців відчепилися і дали українцям можливість жити. Просто радіти життю, просто жарити шашлик вдома в себе. Нам не треба там, де там, хто хоче, він може пожарити де завгодно. Он сьогодні, чи коли це вчора, одна група концерти продавала вже в Крим. От для чого це все? От кому це? Для чого це все? Що це дає? Ну, очікуйте листів щастя.